вітаю. Це «Чорне і біле» в ефірі «Західне» 24-го каналу. Життя кольорове, але правда немає відтінків. Мене звати Андрій Дрозда. Сьогодні коротко відверто обговоримо найважливіші події, теми, новини четверга 29 квітня у Львові. Їх штрафують, а вони далі будують. Скандального забудовника «Ірокс» і їхніх партнерів тепер оштрафували вже на більше як 1,5 мільйона гривень, але немає жодних гарантій, що це зупинить спорудження багатоповерхівки на вулиці Тернопільській. У Львові стане на один пам'ятник більше. В центрі міста з'явиться скульптура на честь композитора Франца Ксавера Моцарта. Дізнаємось більше про цю ініціативу. І раніше не допущена до захисту дисертації журналістка Олеся Яремчук зможе захистити науковий ступінь в іншому університеті. Саме так на скандал відреагував міністр освіти Сергій Шкарлет. Поговоримо, чи є шанс на очищення системи освіти і науки в Україні. І почнемо з новин на будівельних фронтах. У Львові триває непримиренна боротьба міської влади і скандального забудовника «Ірокс». Бої, зокрема, вже не перший рік точаться навколо житлового комплексу «Персенківка» на вулиці Тернопільській. Там під номером 42 будують 10-поверховий будинок. І вже 5 років мерія Львова намагається зобов'язати «Ірокс» знести цей об'єкт і звинувачує компанію у самовільному будівництві. Але забудовник відбивається у судах. Як відомо, суди в нас приймають виключно чесні, незаангажовані рішення. Нещодавно Сихівський райсуд Львова скасував припис міської інспекції ДАБК про зупинку будівництва на Тернопільській і штрафи на 117 тисяч гривень. Це санкції ще від жовтня 2016 року, але поки тривали суди, роботи на будівельному майданчику теж не припинялися, а штрафів забудовник не сплатив. На рішення суду міська влада подала апеляцію, а вчора стало відомо, що інспекція ДБК у Львові знову оштрафувала компанію «Ірокс» і їхніх партнерів, товариство «Персенківка». І тепер сума штрафів становить 1 мільйон 600 тисяч гривень. І знову звучать вимоги зупинити будівництво. Хочу зазначити, що приписи інспекції про зупинення і про усунення є обов'язкові до виконання, та у разі їх невиконання настають правові санкції, а саме, знову ж таки, штрафи, та в подальшому приписи про приведення об'єкта до попереднього стану, тобто знесення. А в парламенті сьогодні нарешті обрали міністра енергетики України. Більше року цей міністерський портфель нікому не належав. Певний час обов'язки міністра енергетики виконував Юрій Вітренко. Але Верховна Рада декілька разів провалювала голосування за його призначення. Врешті Вітренка призначили головою правління «Нафтогазу». Натомість міністром енергетики сьогодні став 48-річний Герман Галущенко. Напередодні це призначення розкритикував керівник Центру протидії корупції Віталій Шабунін. Він натякнув на особливі стосунки новопризначеного міністра із провідними олігархами країни. Тим часом для Львова Герман Галущенко зовсім не чужа людина. Новопризначений міністр народився саме у Львові і закінчив юридичний факультет Львівського національного університету. До останнього часу Герман Галущенко працював віце-президентом «Енергоатому». Його кандидатура в парламент сьогодні набрала 305 голосів, але цікаво, що львівські нардепи за Галущенка переважно не голосували. Позитивне рішення було серед членів фракції «Слуги народу», «За майбутнє» і «Батьківщини». А от фракції «Європейської солідарності» і «Голосу» практично в повному складі голосували проти цього призначення. Наша загальна позиція партії – не брати участь в формуванні виконавчої влади України з усією опозицією, тому ми завжди утримуємося від підтримки до руки за топологію запропонованих монобільшістю кандидатур на будь-які посади в уряді. Це недостойна посада займати цю посаду, оскільки про це говорить його бекграунд. А також він на комітеті не пояснив жодним чином яке бачення його виходити з такої складної ситуації енергетичного комплексу. А міністр освіти України Сергій Шкарлет відреагував на гучну історію про недопущення до захисту дисертації журналістки зі Львова Олесі Яремчук. Сьогодні міністр зателефонував науковиці і розповів, що його відомство вже розслідує цей інцидент. І також Сергій Шкарлет запевнив Олесю Яремчук, що вона зможе захистити дисертацію в іншому вищі, в іншому університеті.
Нагадаю, що два тижні тому львівська журналістка опублікувала репортаж на «Українській правді», де описала процес роботи над кандидатською дисертацією. До захисту її не допустили, а крім офіційних витрат, вимагали платити хабарі експертам, які перевіряли роботу. Публікація набула значного розголосу і не лише в академічному середовищі. Народні депутати порушували проблему з трибуни парламенту, а мер Львова Андрій Садовий звернувся до прем'єр-міністра Дениса Шмигаля із проханням розслідувати цю ситуацію. Чи допоможе, зокрема, і ця ситуація, і дзвінок міністра Шкарлета очистити українську систему освіти і науки? Ми зараз запитаємо, поцікавимось в Олесі Яремчук. Вона у нашій студії сьогодні. Доброго вечора, Олесю. Радий вас бачити. Доброго вечора. Я прочитав коментарі дійсно під цим дописом, де ви сьогодні повідомили про те, що міністр особисто зателефонував, обізнаний він ситуацією, очевидно, схвильований, що таке сталося. І люди відреагували саме на цю обіцянку, пропозицію вам від міністра захиститися в іншому університеті. І вже вітають вас, ніби це перемога велика. Ви сприймаєте розвиток подій, такий дзвінок, як перемогу в ситуації, як вирішення проблеми? Я вважаю, що святкувати перемогу ще занадто рано. Насправді, додам коротко про бекграунд цієї історії. Так, після розголосу, де я написала історію про те, як в одній раді не у Львові, варто наголосити, бо всі думають, що рада у Львові, не у Львові. У мене вимагали покласти $100 в текст дисертації, там сума сягала до $3000. Власне, я озвучила те, що не можу це заплатити, і через те мене не допустили до захисту. Після цього широкого розголосу, як ви згадували, Андрію, чимало людей підключилися до такої інформаційної кампанії, можна сказати, та, яка називається «Академічний Майдан», аби озвучити ці проблеми. Я так розумію, що певним чином це дійшло до пана міністра. І ще минулого тижня до мене звернулася з міністерства асистентка з проханням зробити цю онлайн-зустріч. Так? Бо я не мала можливість поїхати до Києва і не бачила, ну, не думала, що це є доцільно. Власне, онлайн сьогодні ми говорили, і пан міністр озвучив такі речі. Так, він повідомив, що, по-перше, ситуацію розслідують. Він був дуже підготовлений. У нього перед камерою, тобто я бачила документ, який йому вже прислали з цієї ради, де я пробувала захиститися, де обґрунтовують, чому так сталося. Тобто він вже звертався до голови ради і повідомив мені, що ситуацію розслідують, і про це він повідомить мені пізніше. Водночас наголосив, щоб я не здавалась, так би мовити, і що він спробує з'ясувати, чи буде можливість захиститися в іншій раді. Так? Тобто я одразу відповіла, що не впевнена, чи готова захищатися зараз, проходити цю процедуру ще раз, тому що, по-перше, це потребує дуже великого емоційного ресурсу, а по-друге, є пропозиції захиститися за кордоном, зокрема, в Віденському університеті, де в мене була частина аспірантури в рамках стипендії на дослідження ЮЕД, або в Європейському університеті Віадріна, але пан міністр наголосив, що така можливість є. Знову ж таки, це не означає, що я готова зараз захищатися і що ця ситуація вже 100% прозорою, але от такі кроки він озвучив. Я би теж про реакції більше хотів поговорити, тому що читав я різні дописи, дійсно багато хто підтримував вас і переросла ця історія в такий фейсбучний соцмережний флешмоб, коли інші люди теж розповідали свої історії, що з ними було щось подібне, саме тому вони покинули академічну науку, не захистилися або що. Були ж також такі коментарі або дописи від людей, що, мовляв, а нічого взагалі надзвичайного ж не відбувається. Ну, там, подумаєш, $100 попросили поставити, фуршет провести, ще якісь витрати на себе взяти неофіційні. Так прийнято в системі. З одного боку, нібито справді так прийнято, і система української економічної освіти і захисту цих наукових ступенів саме так і функціонувала, і якась доля корупції вважалася прийнятною там. З іншого боку, ми бачимо дійсно стурбованість самого міністра, серйозний резонанс навколо теми. Тобто, якщо все настільки прийнято і це окей, тоді чому є зовсім інша реакція? Є дійсно обурення, стурбованість, схвильованість, виступи народних депутатів на трибуні парламенту і так далі. Як ви це поясните?
Мені здається, люди, які так чи інакше були причетні до написання дисертації, оцих офіційних процедур після аспірантури, люди, які виходили на захист, а мені надходили сотні історій, так, приватні повідомлення в різних коментарях про те, що ми пробували, але нам не вийшло. Ми заплатили стільки-то і стільки-то. Це означає, що людям ця тема болить. Мені здається, що це якась така відкрита рана, тому що це ж сфера освіти, це не є митниця, податкова чи ще щось. Це освіта, це наше майбутнє, грубо кажучи, так? І мені здається, що ця тема зрезонувала саме через те, що вона зачіпає кожного. Як тих людей, які виходять на захист, так і тих людей, які по ту сторону, так, які є головами вчених рад, які формують ці захисти. Чому? Тому що процес, на жаль, законодавчо не прописаний достеменно. Так? Тобто, якби було прописано чітко, що роботу вченої спеціалізованої ради оплачує там міністерство, держава чи, як мінімум, університет, мені здається, для обох сторін це було б значно простіше. Так? Люди би отримали зарплатню за свою роботу, тому що, погодьмося, якщо людина, експерт, читає дисертацію на 300 сторінок і мусить її написати відгук, це осмислену роботу треба провести, так само, як і опоненти. І це нормально, щоб ця робота була оплачена. Питання, чому це не прописано? Так, я знаю, що будуть впроваджувати це, тобто є законопроект про зміни до положення про спеціалізовану вчену раду, які набудуть чинності 1 вересня, але ще немає, я, наприклад, не бачила документу про те, чи там щось йдеться про ці фінанси. Так? Тобто тут йдеться про те, що цей процес варто зробити більш цивілізованішим і прозорішим. Відповідаючи на твоє запитання, так, було чимало історій, коли люди до мене зверталися і робили там ледь не героїні, мовляв, дякували за мужність і хоробрість і так далі. Інші люди жорстоко критикували мене, називавши марнославною газетяркою. І такі реакції були. Ну, тобто, що аргументувавши це тим, що у мене робота погана, і куди я пхалася, і таке інше. І я мушу сказати, що ні перше, ні друге не є правдою. Я не є ані героїною, ані марнославною газетяркою. Це я просто, як конкретна особа, описала свою історію. Це не означає, що всюди так. Це не означає, що всі вчені ради в Україні корумповані. Але те, що цей матеріал набув такого розголосу, свідчить про те, що тема болить. І це означає, що є відкрита проблема. І мені здається важливо, щоб порушені питання, які ми зараз озвучили, аби не можна їх спустити на гальма, аби ці розмови і дискусії набули конструктивного русла і відбулися певні структурні зміни. Тому що не так залежить на моєму захисті, а як на тому, аби в процесі саме захистів на наукових робіт відбулися системні зміни. А як можна створити механізм для досягнення цих системних змін? Тому що є якісь законопроекти, зокрема, народна депутатка Наталя Піпа і в нашому ефірі висловлювалися про те, що вже система формування, підхід до формування вчених рад зміниться і так далі, і так далі. Якраз ваша історія співпала з історією захисту Іллі Киви, народного депутата, де всім очевидно, що він не писав цього тексту, масу знайшли журналістів там невідповідностей і в наукових статтях, і взагалі ці статті – це просто профанація, написана макаронічною мовою, це імітація наукових статей, імітація дисертації. Але цей захист відбувся просто одноголосно. Вчена рада проголосувала за присвоєння наукового ступеня цьому персонажеві. І вже декілька вчених, декілька кандидатів наук, які мають заслужені наукові ступені, спалили свої дипломи в знак протесту проти того, що відбулося. Це теж емоційний вчинок. Чи можна ці емоції дійсно зараз перевести в якусь конструктивну, нехай рутинну і не з миттєвим результатом, але роботу, яка дасть врешті результат? Угу. Ну, я, наприклад, пробувала сьогодні міністрові озвучити певні питання, на які він мусить звернути увагу. Це, зокрема, от фінансування захистів, так? Тобто, бо я вважаю, що вони мають бути оплачувані не з боку аспіранта. Тут варто додати, що за кордоном аспірант навпаки отримує надбавку до своєї зарплатні через те, що це його робота. Тобто, а в нас чомусь навпаки. І щоб слухачі розуміли, тобто це суми доволі космічні. Це 3-5, а де-не-де і більше тисяч доларів. І я не розумію, як людина, яка займається науковою роботою, працює, наприклад, асистентом на кафедрі, як людина має назбирати такі кошти. Тобто це щось фантастичне. Тобто фінансування і друга вагома
дуже проблема – це надмірна бюрократія. Якщо подивитися на прописані оці всі пункти, що має пройти аспірант, це є 74 пункти. І мені здається, все зроблено так, аби аспірант, власне, з цими листочками ходив від кабінету до кабінету. І це ж сприяє корупції, тому що там треба печатку поставити, а там треба підпис поставити, а таке інше. Тобто, мені здається, що дуже легко, ну, наприклад, нинішній уряд, він же ж дуже декларує от цифрову державу, так, ми маємо дію і так далі. Чому б не зробити електронну базу про аспірантів? І людина не мала б ходити за цим за кожним підписом. Це дуже легко можна диджиталізувати. Це одна з проблем. Також, я знаю, була створена ініціатива «Освіта.Лікс». Це є платформа, куди люди, які пережили якісь історії, пов'язані з академічною недоброчесністю, коли вони можуть завантажити дані, докази про це, фотографії, фото, записи свідків і так далі. І мені здається, що рано чи пізно ці історії, вони мають бути розказані, так? Має бути якісь наслідки. Про конструктив і на законодавчому рівні так цим займається Комітет з питань науки, освіти та інновацій, Наталя Піпа. Я знаю, що Михайло Винницький дуже багато робить з НАЗЯВО, Національне агентство з питань якості, контролю якості вищої освіти. Тобто ці зміни, які мають вступити в дію 1 вересня, це вже дуже великий крок. Але це ще недостатньо, аби цей процес виглядав зрозумілим і прозорим. Тобто фінансування, мінімізація бюрократії. Я вважаю також, що зарплати викладачам і членам вчених рад потрібно підвищувати, тому що щоб вони не відчували потреби шукати якогось заробітку на стороні. І якщо це буде прозоріше, мені здається, що обидві сторони цього процесу будуть щасливішими. Дякую за цю розмову, Лесю. І будемо стежити далі за розвитком ситуації в освіті, чи дійсно, зокрема, ваша історія посприяє якимось системним змінам в освіті. Нашим глядачам, нагадаю, що ми спілкувалися із львівською журналісткою, науковицею Олесею Яремчук про прояви корупції в освіті і те, як їх можна побороти. Переходимо до наступної теми випуску. Львів'яни, зокрема, їм подобається, нам подобається бути часто першими в чомусь, але такі можливості, шанси випадають нечасто, і ось якраз цього року такий шанс є. У Львові встановлять перший у світі пам'ятник Моцарту, але не тому Моцарту, про якого ви могли щойно подумати, а його синові Францу Ксаверу Моцарту, який у Львові тривалий час мешкав і працював. Ініціатива встановлення цього пам'ятника належить організаторам фестивалю «Львів Моцарт» і міжнародній фундації «Моцартеум». Автором пам'ятника обрали австрійського скульптора Себастьяна Швайкерта, однак в мене є таке припущення, що львів'яни можуть розпочати гарячі суперечки навколо цього пам'ятника. Чому? Дізнаєтесь із сюжету Юлії Девди. У Львові може з'явитися ще один пам'ятник. На площі Євгена Маланюка хочуть встановити алегоричну скульптуру на честь Франца Ксавера Моцарта, сина австрійського композитора. Площу для пам'ятника обрали тому, що тут концентрується музичний простір. Вона знаходиться поблизу філармонії. Вона знаходиться напроти готелю Шопен. Власне, від неї відходить вулиця Франца Ліста. Є взагалі ідея переназвати цю площу на площу музики, і кругом цього пам'ятника має початися нове мистецьке життя. Ліпить Моцарта молодшого скульптор із Відня Себастьян Швайкерт. Зробить його у стилі бароко. Такі скульптури в тому напрямку, такі стилістиці можна побачити у столицях європейських, в центрах ЮНЕСКО. Не є якісь типовий традиційний такий монументальний пам'ятник. Це така алегорична скульптура, яка дозволяє, дає людині задуматися про дуже багато сенсів. До Львова приїде форма пам'ятника. У нас його відлиють у леварні та встановлять. За це сьогодні проголосували під час міського виконкому. 230 років в цьому році ми святкуємо, як Франц Ксавер Моцарт народився. Це є син Моцарта, який 30 років прожив у Львові. І це насправді такий місточок, який єднає Львів з світовою культурою. Я переконаний, що багато шанувальників Моцарта будуть спеціально приїжджати до Львова, щоб побачити цей пам'ятник, постояти біля нього, випити каву. Це буде вже у серпні. Саме тоді і встановлять скульптуру Франца Ксавера Моцарта на площі. Юлія Девда, Роман Миленький, Віталій Дорож, 24 канал.
Це всі новини на сьогодні. Побачимося завтра в цій студії. Це було «Чорне і біле» в ефірі «Західнет» 24-го каналу. Мене звати Андрій Дрозда. Переходьте на світлий бік. We'll be right back.